У звітному поєдинку розігрувалося 6 очок, адже обидві команди разом зі столичним хітом нині очолюють перегони чемпіонату, відірвавшись від переслідувачів. Матч суперники розпочали без розвідки, практично зі стартового свистка. Моменти стали почергово виникати то біля одних, то біля інших воріт. Втім, до пори до часу вони залишалися сухими. Щоб влучити в них, бракувало майстерності атакуючим, або ж на останньому рубежі надійно діяли голкіпери. Зрештою, на 16-й хвилині красиво індивідуально зіграв Грецовець, розібравшись з опікуном, ударом з-під якого він і вразив площину білого прямокутника господарів. За мінімальної переваги гостей завершилася перша половина зустрічі. Хоча, знову ж таки, нагод для того, щоб покровчанам збільшити власну перевагу, як і господарям зрівняти результат, було достатньо з обох боків. У подібному стилі поєдинок продовжувався і після відпочинку. У ньому мали місце гарні швидкості, гравці плели мережева комбінації, втім рахунок на табло залишався незмінним, допоки на 26-й хвилині соколи дотепно не розіграли штрафний удар і Лисенко, попри кидок у ноги двох титанів, у дотик впритул розстріляв ворота. Кульмінація матчу прийшлася на 5 його заключних хвилин, вірніше на 2. Спочатку на 34-й міленький смачно і прицільно тріснув низом, і шкіряний шуснув прямо під дальню стійку. Не встигли гості як слід відчути лідерство у поєдинку, як майже відразу пропустили доволі курйозний гол, автором якого став Педяш, який просто гепнув у напрямку воріт і закритий своїми і чужими гравцями, Чичикало не встиг стати на заваді польоту кулі. Далі більше, натхнені успіхом хмельничани продовжили агресивно тиснути на дещо з пантеличених титанів і подібне дало результат, коли оборонці не вгледіли за Лисенком, який гарматою з близької відстані не залишив будь-якого шансу на порятунок воротареві покровчан. 3-2. У проміжок часу, що залишався до фінального свистка, гості стали діяти з п'ятим польовим виконавцем і мали декілька моментів, щоб врятувати зустріч, проте були епізоди, коли вони могли і пропустити. У підсумку результат змін не зазнав. Звитяга дала можливість Соколу знову піднятися на перший рядок турнірної таблиці. Покровчани пересунулися на другий. Третім крокує київський хіт, але він має два поєдинки у запасі.